Скільки ще триватиме ваш тур? Я не знаю. Поки триватиме війна. Я не знаю, що ми ще можемо зробити. Краще, ніж це, ми не можемо. Ми не вміємо. Це наш фронт. Кожен українець, що знаходився в Україні 24 лютого, вперше переживали оце повномасштабне вторгнення і були дещо розгублені, тому безпосередньо виконувати своє пряме призначення як музиканта нікому не хотілося. Тобто не до співу було. Співати, взагалі слухати музику не хотілося. Хотілося тиші і спокою. До територіальної оборони пішов мій син і за нашою домовленістю хтось мав один з чоловіків іти на війну, хтось один мав залишитися на той випадок, якщо хтось загинув. Зрештою, я все одно попросився в тероборону. Мене просто мої хлопці, які в теробороні, попросили не йти, бо я був тільки виліз з ковіду чергового з лікарні, і вони сказали, що ми будемо дбати про тебе, а не про те, як вбивати там чи захищати країну. Ви приїхали сюди не з піснями. Ви приїхали сюди з оружием і сіють смерть. Ви підтримуєте своїм мовчанням, мовчаливо підтримуєте смерть. Це саме той міст з Ірпеня на Київ, по якому втікали люди від орків. Тисячі людей. Позаду Ірпінь, набережна Ірпіня і купа машин, купа металолому. Зрештою, коли знищили будинок, в якому проживали мої діти і там мали бути мої батьки, я вирішив використати цей момент і це фото запостив для того, аби зібрати гроші для армії. Мій брат пішов до ЗСУ, він звернувся до мене, сказав, що нічого немає, каже, голий босий. Ну, тобто, взагалі, я коли приїхав до них, я зрозумів, що дійсно голий босий, він в спортивних штанах, але зі зброєю. То я зрозумів, що от таким чином можна допомагати. Оце мій фронт. Якщо я не можу тримати зброю, то я можу звертатися до людей і збирати кошти. Я дуже швидко зібрав 1 мільйон гривень там, за пару днів. Зрозуміючи те, що люди в нас неймовірні і попри те, що переживають непрості часи самі, і більшість з них тимчасово переміщені і втратили майно близьких, вони все одно давали на армію. І я вирішив, що треба співати. Треба, принаймні, я розумів, що це наш інструмент. Не хотілося взагалі, чесно кажучи. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Прекрасно! Дуже рідко виконую чужі пісні. Ми створювали гурт для того, щоб реалізувати, перш за все, свої творчі амбіції, свої пісні. Але розклик дуже близький, він працював з Шурою, він створював Скрябін. Шура в нас грає на клавішні. І мені захотілося її заспівати. Вона така, ніби проводить межу між людьми здоровими і людьми, яких ми називаємо расистами, орками. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. А якщо ти жив та не бачив, тоді значить ні.
дали сигнал на усі канали, які просили. Несподівано написала продюсерка ЗМ-1, що було приємно і трохи дивно, бо неперевірений контент, незрозуміло звідки, з якими камерами знімається. Я сказав собі, що ми не будемо бігати за дозволом, ми не будемо принижуватися, ми не будемо... Коротше, як піде, якщо організатор влаштує цей, забезпечить нам цей виїзд, то ми поїдемо. Ні, то ні, ми і там зробимо те, що ми зробимо. Аби ми будемо онлайн виступати, зрештою можемо виступати і хотіли виступати, і будемо це робити для військових. Ми не будемо оголошувати, де ми це робитимемо, але ми це будемо робити, і в нас вже заплановані такі виступи по поверненню з Європи. Але організатор все влаштував і дуже швидко, іноді на те, щоб організувати європейський тур, йдуть місяці, роки, а тут за кілька тижнів. Чи скажуть, коли йти? Ми приїхали 5 тисяч кілометрів, я за кермом, аби мінімізувати витрати, бо наймаючи персонал, водія, бус, ви наймаючи це додаткові витрати, тому я вирішив, що я такий чумний, тому що я постійно за кермом. У Празі був повнісінький солдаут, переаншлаг. І дуже гарно пішов концерт в Брно, в Брені, вони кажуть. А просто якби був більший майданчик, бо люди залишились на вулиці, ми б зібрали більше.